Добрый вечер. В эфире Прайм на телеканале АТР. Это время, когда мы говорим о самом главном и беседуем с людьми, которые нам очень интересны. Сегодня у нас в гостях человек, который неоднократно уже был в этой студии и очень любит наш канал, и мы отвечаем этому человеку взаимностью. А зовут этого человека Лиза Исикова. Привет. Мені дуже приємно. Мне тоже. Добрий день. Вот как-то сразу у нас так получилось, что, не знаю, как своя. Ну, я себе тут так відчуваю. То, напевно, ми є носіями однакових чи схожих цінностей. Нам не все одно на схожі речі. Лиза политиком стала уже 2 года, политик профессиональный, да? 2, ну не 2, ну почти. Народный да? депутат. Народный да. депутат. Да. И почти все это время, ну, я не знаю, кроме политической работы основной какой-то, она занимается тем, что продвигает в широкие народные массы с помощью больших каналов, больших событий каких-то там и так далее, музыку разных регионов Украины, и в том числе и в одну из первых очередей Крым, потому что Лиза с этого и начала, собственно. Да? Первое, что сделала, по-моему, крымское что-то. Ну да, ну я ж знімала і фільми, це було про Крим, і в наших культурних проєктах завжди Крим або номер один, або одна з головних тем. Тому що ще є тема Донбасу, яку я також намагаюсь розвивати. Ну, Лиза, почему так? Вот мне по-человечески интересно. Я знаю даже некоторых людей из Крыма, которые как бы стараются про него забыть. Ну, знаешь, как следующий этап жизни. Ну, вот так получилось, ну, вот мы теперь в Киеве. Ну, вот ты вроде бы к Крыму отношения не имеешь. Формально никакого. Ты такая киянка, так? Вот. А почему Крым? Почему у тебя это в голове? Почему ты об этом не забываешь, как, ну, многие люди, к сожалению? ми не маємо права забути, якщо в когось такі обставини в житті, що вони можуть собі дозволити менше про це думати, або життя змусило, то якщо я політик, якщо я український політик, якщо я українка, почнемо з цього, я не можу забути про Крим. Як це можна забути про Крим? Ну і взагалі це наскільки історично драматично, що від твоєї землі відрізають кусок, кажуть, що це більше не твоє. Корінним народам кажуть, що взагалі може ніколи ця територія не повернеться. Ви за це продовжуєте боротись, тому що ви знаєте, що це вже не в перший раз таке відбувається. Але я, як українка, це дуже поважаю таку боротьбу, і мені це дуже заходить в моє серце, і мені хочеться хоча б допомогти інформаційно, хоча б про це говорити. Тому що, звичайно, повернути Крим словами тільки не можна. Тут дуже багато треба робити роботи, і це геополітика. Тут словами нельзя, конечно, но если не говорить слов, все начинается со слов, заканчивается словами. Если мы перестанем об этом вспоминать, то, конечно, ничего и не будет. И я, знаешь, на самом деле мало что делается в реальности для Крыма. Ну, так мало, давай честно скажем. Мало, але да. щось робиться. Да, но, в принципе, то, что в последнее время там и власть начала говорить про крымскую платформу и так далее, много скепсиса, я тебе честно скажу, потому что, во-первых, мы много слов слышали, вот так вот слышали слов, вот, и от разных политиков, и заявляли, и я крымский татарин, и все мы крымские татары, и всем это вот 40 миллионов крымских татар, и так далее, и так далее. А потом все это подвисало и уходило в никуда. Вот давай так, я не знаю, участвуешь ли в крымской платформе, которую президент объявил сама, лично, или как? Участвуешь каким-то образом? Ну, Кримська платформа має декілька вимірів і декілька рівнів. Взагалі, ідея Кримської платформи – це створення саміту, де будуть наші міжнародні партнери для того, щоб створити новий майданчик для переговорів, для повернення Криму. Але для того, щоб це відбулось, звичайно, треба на різних рівнях взагалі об'єднатись, проводити свою внутрішню політику. Для цього є парламентський вимір, є вимір співпраці з громадським сектором, звичайно. Я є співголовою міжфракційного об'єднання «Кримська платформа», ідея якого, в принципі, ініціювати і говорити про ініціативи, які нам потрібні для того, щоб дійсно на серпень місяць, коли буде зустріч самі Кримської платформи, Україна вже виконала щось і показала всьому світу, що дійсно ми щось зробили. Це стосується і закону про корінних народів, це стосується декілька
Якийсь час тому якраз був зареєстрований закон про відміну зони торгівлі Свободної Крим. торговлі. Да. Про це окремо я б також хотіла сказати, що я настільки здивована, що це тільки зараз Да, відбувається. ты думала, что этого нет уже давно. Да? Ну, я навіть подумати не могла, що хтось за 7 років не міг це скасувати. А у людей столько проблем из-за этого. А виявилося, що не було таких ініціатив. Це дуже дивно. Ну, така діяльність відбувається, але цього мало. Звичайно, також санкційна політика, наприклад, наше Міністерство закордонних справ і уряд. І ми постійно заявляємо, що для того, щоб ми нашим міжнародним партнерам показали, що ми багато чого робимо і хочемо від них очікувати, щоб вони також більше тиску на Росію запроваджували. Нам потрібна своя санкційна політика, оновлена. Це означає, що треба оновити наше санкційне законодавство, яке в нас дуже багато прогалин має. Ми провели і круглий стіл, комітетські слухання, і розглянули різні проекти законів. У мене є свій законопроект, який ми з командою декілька місяців напрацьовували в консультаціях з усіма відомствами. Зараз він зареєстрований і просто собі лежить. А про что закон? Закон про засади санкційної політики. В нас на даний момент навіть в законі не прописано, хто відповідальний за моніторинг порушення санкцій. Тобто, якщо, наприклад, людина, от Медведчук, його оточення, вони поїхали до Путіна спілкуватись, ну, зараз, звичайно, президент наклав свої персональні такі санкції проти Медведчука, але до цього у нас нема по закону, як ми можемо його взагалі звинуватити в якоїсь такої діяльності. Але якщо чітко закріпити, що він публічна особа, не має права без дозволу їхати на переговори з нашим ворогом. Ну да, он все равно же представляет государство, так или иначе. Звичайно. Народный депутат Украины же, а не какой-то страны. Звичайно. І є ряд інших у нас законопроєктів там про політику невизнання. До речі, це одна тема, яка нам було б дуже добре її захищати з нашими міжнародними партнерами. Не визнавати взагалі, не просто не визнавати агресію, тобто анексію Криму, да. А конкретно, що це означає? Коли Сполучені Штати накладають санкції проти компанії Amazon, яка поставила продукцію в Крим, оце реальна політика невизнання. Тобто, якщо ми не визнаємо, що Росія щось зробила хороше, як вони кажуть, ми кажемо, ні, це дуже погано, це не можна. Взагалі рахуватись цим всім ми не можемо навіть нічого робити, тому що це анексована територія, Росія агресор і все. Вони повинні це продовжувати. Економічно ми повинні тиснути. Крим повинен, на жаль, він повинен бути, якщо він зараз з Росією, він повинен бути ізольований від мы таких это все економічних понимаем, Лиз, транзакцій. мы же не те, которые говорят, давайте воду дадим там, и так далее, да. Але це парламент не розглядає або не підтримує на даний момент. Лиз, но как бы мы можем называть это там упущением, может быть, это саботаж даже, вполне возможно, с стороны каких-то людей, да? Потому что мы слышим такие, как президент говорит, мы не дадим воду в Крым, выходит советник главы офиса его и говорит, а давайте дадим. Я в таких случаях просто сажусь и думаю, ну где я вообще нахожусь? Это, ну, есть вообще? Я думаю, що це демократія, яка має у собі дуже багато сторін, як нас сторін, що всі кажуть все, що вони хочуть, і інколи вони не порадились до цього, але, звичайно, це сумно, коли люди дійсно мають настільки різні думки, і вони не домовились, а яка ж є державна позиція. А от державна позиція – це те, над чим ми повинні працювати. І оце якраз наше домашнє завдання. Якщо ми за 30 років цього не зробили, то якраз зараз момент чітко закріпити, що означає принцип лояльності до своєї держави. Наприклад, в європейських країнах, там в Німеччині є принцип лояльності. Якщо ти публічний діяч, ти повинен захищати національні інтереси держави, які повинні чітко бути прописані. Відповідно, якщо ти Медведчук і ти поїхав на співпрацю з ворогом, все, ти не лояльний до своєї держави. Ти порушив оцей принцип лояльності. Які кари є за це? Ну, тут можна, конкретно в нашому законі ми прописуємо і штрафи, і позбавлення волі. Да, це залежить.
звичайно, що саме ти робиш? Якщо ти закликаєш до чогось, то, звичайно, це... Ну, вообще, конечно, то, что ты говоришь, то есть это такие дыры, это сыр из дыр таких, да? То есть нет законченной санкционной политики, нет законченной политики в отношении государственных деятелей, которые там что хотят, то творят, да? Здесь был вот не так давно бывший первый зам представителя президента ВРК, и он рассказывал, что, ну, правда, вот недавно на днях против компании Siemens завели все-таки дело, наша прокуратура завела дело из-за их вот этих турбин в Крым и так далее, но это было давно уже. Но хорошо, что завели вот хотя бы под платформу. И он также говорил, что там действуют в Крыму многие сети, которые просто свои магазины на Россию перевели, на российский офис, и как бы мы тут ни при чем в Киеве, а московский офис туда заходит, и это бренды международные, да? И он даже приводил пример, я сейчас называть не буду, но он сказал такой тезис, что, наверное, то же самое, что ты говоришь. Вот Изят Деданов, он говорит, ну вот мы придем на крымскую платформу, мы же должны показать, что вот у нас вот это, мы это сделали, этот магазин мы заставили оттуда уйти, этот мы опечатали здесь имущество и сказали, вы или оттуда уходите, или как, да, или вы тут вообще не работаете. Ну вот политика санкций, да, успеем ли мы до августа, вот ты в парламенте, как бы, человек, который через ваш комитет это все будет проходить, ну это понятно. На жаль, не через наш, Нет? а через Комітет національної безпеки. Но все равно, ну все равно же вы депутаты. Ми депутати, але різні є бюрократичні апаратні ігри, які, наприклад, в мене вже не один раз була ситуація, де на якомусь рівні там секретаріату щось десь зависло, чи якогось висновку, чи якогось папірця немає, і тому це нібито не розглядається. Щодо питання, чи встигнемо ми, в нас є шанс встигнути. Але чи встигнемо ми, будемо дивитись. В мене багато є питань, чому це настільки все в останній момент, але це стосується не нашої влади, це стосується взагалі цього величезного проміжку часу після анексії і військової агресії. Я напомню, да. Чому це раніше не відбулося? Тут, звичайно, це дуже правове, складне питання, дійсно, що буде з тими бізнесами. От ми скасовуємо, якщо скасуємо вільну економічну зону з Кримом. Що це означає? Що ці компанії, які мали до анексії, до окупації ліцензії торгувати з Кримом, в Криму, і ніхто ж цю ліцензію нічого не анулював. І вони продовжують торгувати з Кримом, але вже податки платять в російську казну, не Україні. Якщо ми її анулюємо, це добре, це правильно з державної сторони. Але тут є питання. Ці компанії, вони не будуть зареєстрованими вже просто російськими після цього. І будуть, якщо вони хочуть вести бізнес в Криму. Як нам змусити їх, щоб вони дійсно платили податки? Ти маєш в виду великі компанії? В Україну різні бізнеси. Тобто це складне, етичне, юридичне питання. Я понимаю, но когда украинские компании работают на оккупированной территории и платят налоги оккупанту, это в любом случае недопустимая ситуация. Звичайно, це нормально, але ж ми, по суті, можемо створити якісь, це погано говорити, але можуть бути якісь схеми, які компанії просто будуть використовувати, щоб не платити все одно цих податків. Схему. І це дуже погано. Я тебе сейчас скажу про схему, даже не про налоги. А схема вообще такая простая, как игра в пинг-понг. Вот есть, я забыл город под Житомиром, что ли, завод по производству ильменита. Это для титана. Этот завод, по-моему, принадлежит Фирташу. Оттуда ильменит загружается в легальном украинском порту, идет на легальном корабле в Турцию. Оттуда, как пинг-понговый шарик, отлетает в Крым оккупированный, то только этот груз отлетает, перегружается на другое судно, которое уже российское, которое им все равно попадет на подсанкции или нет. Да? И этот ильменит привозят в Армянск оккупированный, где стоит вот этот завод, да? Где тогда, помнишь, еще были какие-то с экологией проблемы и так далее. Этот завод изготовляет титан, а титан входит в металлы для военного, это двойного назначения. Это самолет строить, там еще, да. И это длится, вот все это время. Это даже не про налоги. Вот просто
вопрос такой, американцы спросят, а как так бывает, что вот ваше сырье попадает в Крым, и у вас это предприятие работает, и все как бы нормально, а это отслеживается элементарно. Ну вот как с этим быть? Вот даже такую вещь это мы не можем предотвратить. Ну, є інші також інші історії, коли російські кораблі разом з турецькими дійсно через те, що Туреччина інколи просто Україна не питає Туреччину, а що там російські кораблі роблять. Потім через Туреччину воно все обходить в Крим, йде в Азовське море, і там собі стоїть російські кораблі. Вони або торгують, або це військові кораблі, або там контрабанда. І тут питання перемовин, тут питання Україна повинна захищати це. Я чесно визнаю, що десь рік тому я ніколи насправді не займалась темою безпеки моря, але вперше була на одній зустрічі, де я почула, що дійсно відбувається по темі безпеки моря. Як багато ми не контролюємо в нашому Чорному морі, в Азовському морі. І в нас нема законів, які чітко встановлюють, а де та територіальна зона. І це створює так багато, насправді, можливостей для агресора. Слушай, так по сути дела, мы же Азов потеряли. Ну так, честно. Раз вход закрыт, то все остальное это, просто у нас есть кусок берега, и все. А они же все контролируют. Тому тут треба нам насправді дуже багато працювати з іншими нашими сусідами, в тому числі і з Туреччиною. Слушай, а вот это что за история? Не знаю, чем она закончится, но вот на данный момент известно, что американцы не будут вводить дополнительных санкций против Северного потока-2, да? Тут разные версии появились, что американцы хотят другими способами ограничить этот газопровод, не вступая там в конфликт с Германией, где осенью выборы, где непонятно, кто там победит, и какая там партия зеленых тоже, как третья крупная сила, может тоже влиять, и они против России, против этого потока. То есть они хотят это перевести вопрос на внутреннемецкий, говорят, уровень там и так далее, но сами как бы не быть палачами типа немецкого бизнеса. Ну, сложный вопрос, да? Ты в международке все-таки сидишь в этой теме, да? Вот что, чем это закончится история с Северным потоком? Не окажется ли так, что мы вообще нас просто вычеркнут из этой игры и скажут, ну, до свидания, вам ни денег, ни как бы уже не через вас все идет, а вот мы сами. Чесно скажу, що я думаю, що треба трошки більше часу, щоб розібрати, що буде після цього. Тому що це сумно, якщо дійсно західні країни, наші партнери десь допускають те, що сталося, через те, що через різні причини, то, звичайно, страждаємо ми, страждає світ від цього. І тут питання, я б, напевно, думала взагалі, що це можливість для нас взагалі зрозуміти нашу роль в геополітиці. Це можливість для нас усвідомити, що ми повинні змінити в своєму, можливо, позиціонуванні. Можливо, нашій дипломатичній роботі. Це я так кажу, тому що... Це общі слова такі. Ні, насправді це не тільки загальні слова. Це дуже серйозний виклик. Ми повинні вибудовувати нові системи співпраці із західним світом, із іншими країнами. Це не може бути лише там декларативна якась співпраця. Це повинно бути щось більше. На що більше? Конкретно, одно вот что-то, приведіть, що ти видиш. Добре, ми хочемо з тими ж самими Сполученими Штатами, ми хочемо військову співпрацю, ми хочемо НАТО, наприклад. Окей, якщо ми не можемо зараз бути в НАТО, то давайте отримаємо статус особливий поза НАТО, але стратегічного такого партнера. Це, в принципі, можливо. Ми хочемо, щоб наше море Чорне було захищено, щоб там були наші кораблі українські, нова техніка. То давайте домовлятись про це, давайте показувати всьому там світу, що це не тільки питання безпеки України. Я можу на своєму прикладі сказати, що я виступала в Раді Європи по питанню якраз Чорного моря і Крима, де я сказала
про те, що Росія, використовуючи якраз Чорне море, Крим, завозить зброю в Сирію. Кстати, Аж да. прям в ту сторону. І якось раптом розмова зовсім змінилась, і на мене почали якось так дивитися, що я кажу не тільки про Україну, а я кажу про взагалі безпеку Ну, вже трошки беженцы-то бегут не в Украину, а к ним, например, беженцы. ширшу, Да. так. Ну, ми не завжди використовуємо всі аргументи, які в нас є, але для цього ж треба бути там сильним дипломатом, для цього треба хороша комунікація всередині, для цього потрібна стратегія. Звичайно, у нас дуже багато в країні викликів, ми не можемо прям все і одразу вирішити, але це повинно бути пріоритетом, одним з. Вот долго мы ждали большую делегацию Соединенных Штатов. Понятно, что в любом случае, чтобы там ни было, это наш главный партнер, и как бы если не они, то все остальное это уже так шатается. Но Америка есть Америка. Вот. И приезжал Блинкен, очень серьезный, ну, третье лицо в государстве, да. Ну, и других много народу приезжало. С кем-то ты встречалась, в каких встречах участвовали, о чем говорили, какие впечатления? Тем более, что, ну, это новая администрация, все должно быть как-то, первые впечатления твои, там, коллег, что говорят об этом? Саме в цій зустрічі депутати не були залучені в ці зустрічі. Зустрічі відбувалися з американською стороною на найвищому рівні. Це президент, це міністр закордонних справ, це офіс президента, звичайно. І також була зустріч американської делегації з керівниками фракцій і зі спікером парламенту. А там не главы комитетов были, там были только главы. Ні, саме глави фракцій. Багато чого, звичайно, обговорювалося, що стосувалось безпеки, в першу чергу. Я можу сказати про зустріч, в якій я брала участь. Це була зустріч така ознайомча з групою дружби Конгресу, групою дружби Україна-США. Сталося так, що через те, що ситуація по Трампу була, те, що ми були залучені не в нашу групу, як держава, у нас була така позиція, що ми зберігаємо двопартійну підтримку, але було певне таке, знаєте, стримування з двох сторін, звичайно, тому що нас могли б використати в якихось інших історіях, які нам не потрібні. А зараз якраз новий конгрес, новий президент, і в нас є можливість поспілкуватися. І на цій зустрічі була і українська сторона, і американська, де ми говорили про пріоритети, про безпеку, про енергетичну безпеку. Республіканці, демократи, там несколько конгресменів. Так. Сподіваємося, що буде більше спілкування, але якщо чесно, то на даний момент парламентська дипломатія досить слабка. Є хороші ситуації окремих зустрічей, але так, щоб це відбувалося системно. Тут ще й ковід дуже сильно заважає. Тому, на жаль, я не можу сказати, що в нас це сильна така співпраця постійно відбувається. Вас туди пригласили, нашу делегацію туди, в Америку? Куди саме? Куди, в Америку. Сполучені Штати на даний момент взагалі не можна на такі офіційні зустрічі, там парламентарі не їздять, тому що коронавірус. Якщо не помиляюсь, це можливо вже буде з літа. І то треба дивитися, які будуть правила в самих Сполучених Штатах. Але це стосується всіх європейських країн. Зараз Зараз многі переговори онлайн ведуть. Все відбувається онлайн. І, наприклад, я була змушена скасувати не одну зустріч за останній рік там і в Німеччину, і в Швейцарію, і в Бундестаг ми повинні були їхати і спілкуватися зі швейцарськими парламентарями. Все скасовано. Ми перенесли в онлайн формат, але, звичайно, це зовсім інше. Хорошо, даже вот те люди, которые приехали, пусть их небольшое количество было, насколько они в ситуации, насколько они понимают про Россию, про Украину? Про яких людей ми зараз конкретно говоримо? Про конгресменів. Ті, які були онлайн, вони не приїхали. Вони ж не приїхали. Це все було онлайн. Це просто во время, когда... Так, це було онлайн. Це єдина зустріч така онлайн.
Но вообще, что говорят у вас? Вы все равно же общаетесь друг с другом, и дипломаты, там, и в комитете, и депутаты, и с офисом. Какое впечатление от этой поездки? Вау-вау, супер круто? Или могло быть лучше? Или посмотрим, что дальше? Вот так. Я думаю, що тут є дві головні теми. Перше, це те, що ми відчули, що Сполучені Штати займають дуже сильну антиросійську позицію, і вони підтримують Україну. То, что в этот момент они как раз приехали, когда вот самый был, да. Так, і це важливо. І тут важливо нам про це не забувати. Але другий момент, Україна повинна виконувати свої домашні завдання, які ми інколи погано виконуємо. Скажи мне, а вот ты иногда выглядишь таким диссидентом в собственной фракции. Інколи буває. Если вот ты будешь видеть явно, что что-то тормозится, что что-то вот в отношениях с США, а это действительно краеугольный камень, это военная помощь, она же там, ну, огромные суммы просто, да, там миллиарды гривен. Вот, и это, в принципе, любые перешкоды этому, это вред государству. Ты готова громко об этом говорить, что вот это не выполнено, это можно сделать сейчас, это надо сделать сейчас и так далее? Звичайно, і не тільки на цю тему. До речі, коли ще зараз була ескалація і Росія стягувала війська на кордони, то я була одна з тих небагатьох депутатів, які казали, давайте зробимо заяву, давайте зустрічі проведемо. Але я не один раз чула, що ця позиція чомусь вважається радикальною. Ну, напевно, коли ти переживаєш за свою країну, то, ну, напевно, для когось це може бути дуже радикально. Інші кажуть, що не треба переживати, все під контролем президента. Ну, я дуже сподіваюся, що дійсно так є. Але ми ж депутати, ми повинні переживати, ми повинні зустрічатись. У мене є ініціативи міжфракційного об'єднання Україна 603,7. Я нещодавно створила цю ініціативу. 603,7 – це квадратні тисячі кілометрів української території разом з Кримом і Донбасом. Це така відносна цифра. Але вона дуже важлива. І якраз в рамках цієї ініціативи ми провели онлайн, на жаль, але провели зустрічі з військовими аташе посольства, ми провели зустрічі з військовими експертами, депутати з різних фракцій, ну, ті, хто ходять в наше об'єднання, в нас близько 30 людей, ну, поділились інформацією. Це була закрита зустріч, це дуже важливо. У нас, на жаль, в парламенті таких якихось зустрічей з інсайтами не так багато. І мені здається, що все, що пов'язано з безпекою, це дуже важливо, це треба змінювати. Ми повинні про це знати, і ми повинні бути готовими піти на трибуну, зробити заяву, хоча б. Лиз, почему в парламенте так много серых мышей? Ну, я не обижаю ни мышей, ни парламентариев, но просто это образное выражение, да? Много людей, которых я вот даже включаю канал «Рада», случайно смотрю имя, да, я не знаю его. Не знаю ни с какой фракции, ни кто он такой, да. Я на память могу вспомнить, ну, депутатов 30, наверное, да. Вот из разных фракций, там, из вашей, из ЕС, там, из «Голоса» кого-то. Есть ощущение, что немалая часть депутатов просто номер там отбывает? Голосует, как вот, ну, как фракция, скажем. Ну, звичайно є, але я не була в попередньому скликанні, я не можу порівняти зсередини, як це було в попередніх скликаннях. Почнемо з того, що я думаю, що в нас забагато депутатів взагалі. І ініціатива якраз Зеленського про скорочення депутатів, те, що ми проголосували, так, я вважаю, що це хороша ініціатива, тому що дійсно, 450 людей, це багато. Це дуже багато, і як вимірювати ефективність, плюс якщо ми змінюємо виборчу систему. Звичайно, є багато людей, які не є публічними, але в кожного різні історії. Хтось дуже активний на окрузі, хтось захищає свій бізнес, чи представляє інтереси когось. Яка страна, такий парламент. Але це питання політичної культури. Ми повинні виховувати таку проактивну політичну позицію і депутатів. Суспільство в нас, я вважаю, політично досить активне. Ми виходимо завжди на вулицю, ми протестуємо. Я думаю, що це питання часу. У нас інституції плохо працюють. От бюрократія, інституція, все,
з Радянським Союзом пов'язано. Я ось нещодавно я підтримувала ініціативу проєкту нового трудового кодексу. Хоча це лише маленька частина, яку можна зараз змінити в трудових відносинах. Я була настільки вражена подивитися, що люди, які працюють зараз в компаніях за українським законодавством, вони працюють за трудовим кодексом 70-х років. І коли ти хочеш влаштуватись там на роботу, ну саме в таких невеличких компаніях, ти повинен принести там 40 чи 50 довідок. Ну, я маю на увазі, це якщо порахувати зі сторони і роботодавця, і людини, яка приходить. Ну, про податки я взагалі мовчу. Чому ми це все не оновлюємо? Нам приємно жити по тому, як ми жили з 70-х років? Не, у меня есть одна версия. Никто не хочет быть реформатором, потому что реформаторам достается всегда. Лучше оставить это. По сути же мы живем при социализме. Вот кто-то недавно говорил, если взять наши законы, это даже, мне кажется, вот в Мордоре, в России, и то они более жесткие сделали капиталистические законы, а у нас социализм. У нас все получают все, у нас все гарантировано, хотя на практике, ну, вот с медицины, например, да, но эти законы все боялись менять. Именно как раз потому, что у нас народ любит восставать, любит ответственность в парламенте взять некому. Но это как бы непопулярные вещи, лучше не будем трогать. И вот не трогают. Ну, для того, щоб взяти відповідальність, треба, щоб пройшли люди в парламент, які не тільки бастують, а ще дійсно можуть щось таке державницьке і не швидко зробити, бо такі речі не можуть бути зроблені за один день. Це треба їх проводити, це величезний супротив буде, це треба воювати за це все. А ты знаешь, Лиза, что Литва, ну вот как я знаю просто, они все законы и всякие акты, даже вот инструкции для полиции, там какие-то военные статуты, они поменяли за 3 месяца для того, чтобы подать заявку в Европейский Союз. Они говорят, мы ночами не спали, мы все это переделали. Вот, и... Це можливо. Це все можливо. Ми 30 років цим займаємося. Але це треба робити, коли змінюється політична система. В нашому турборежимі на початку ми також могли багато всього, що зараз, ну, до речі, все-таки земельний закон, який я підтримую, я вважаю, що якщо б ми не почали з самого початку цим займатися, то навряд чи це мало б успіх. І оце якісь революційні речі. Вони мають багато супротиву, але вони революційні. Ну, треба, щоб були ініціативні групи з різних сторін. Потрібні небайдужі люди, професіонали, можливо, не дуже професіонали, але просто патріоти. Потрібна комбінація цих людей. Вот я недавно прочитал твое высказывание, что ты не плохое слово жаловался, ты не жаловался. Ты говорила, что многие всякие патриотические законы, которые в том числе ты поддерживала и там инициировала, что они, ну, по сути дела, саботируются, что не проходят никуда, да? Как ты воспринимаешь такого рода поражение, как тактически, как ты продолжаешь этим заниматься, ты не отступаешь, или ты говоришь, ну ладно, у меня не получилось, значит, там потом получится. Вот как ты на это реагируешь, и как дама, и, прошу прощения, это тоже бывает обидно, я думаю, какие-нибудь находятся люди, которые говорят, что это вот 30-летняя девочка вот лезет, мы тут сидим, такие мастодонты, да, давай-ка мы ее чуть-чуть это притормозим, чтобы... Ну, зараз про молодість вже менше говорять, до речі, зараз більше говорять про те, що якихось різких рухів ніхто не хоче. Хоча мої патріотичні ініціативи, я не вважаю, що вони дуже різкі. Та вони навпаки загальносистемні, які давно треба було зробити при попередній ще владі чи до цього. Просто ніхто цього не зробив, і я була вимушена запропонувати такі ініціативи, тому що як без цього? Як я до цього ставлюсь? Я ставлюсь до цього, я боєць. Якщо хтось не підтримує це зараз, добре, я роблю висновки, я все одно захищаю ці ініціативи. В те, що я вірю, я від цього не відступаю. Я можу трошки сповільнити якісь процеси, тому що дійсно, якщо блокують, то що ти можеш робити? Але це не означає, що я про це не буду говорити через якийсь час. Ні, я завжди
завжди про те, що я вірю. Слушай, вот почти 2 года в парламенте, на большой политике. Ну, политика грязное дело, да? Или нет? Ну, загалом політика, звичайно, це брудна справа. Але це не означає, що нема тієї політики, про яку можна мріяти. І є лідери в історії, які можуть змінити свої країни. Є инициативы, які можуть змінювати. Но мы знаем, что те лидеры в истории, которые меняли свои страны, да, им при жизни бывало доставалось так, что, ну, знаешь, потом, конечно, в учебнике опубликуют фотографию, может быть, даже на обложке или близко к обложке, да, а перед этим при жизни будут гонять, унижать, будут клеить це ярлыки. Це ціна лідерства. Я понимаю, но вот... Політичного лідерства, справжнього лідерства. Смотри, но вот наверняка у тебя вот даже в этом парламенте были и предательства, и кто-то тебя предавал из твоих друзей, и кого-то ты узнавал с другой стороны, и тебя подставляли, кто-то что-то сливал, кто-то что-то клеветал, кто-то заказные статьи публиковал. А ты с этим, конечно, не сталкивался раньше. Но кстати, вот я помню, с чем мы познакомились, когда, ну не виртуально, когда тебя начали обвинять, просто биографию читали, ну так, давай, иди сюда. И там, значит, в биографии написано где-то там: проходила практику в Московском государственном университете. И тогда началась травля, я тебя знать не знал, но я за справедливость просто, я же понимаю, что это ничего не значит само по себе, ты ездил, тем более там короткий период и так далее. Но судите человека по делам, я вообще не знал, кто ты такая, я даже рисковал, потому что я не знал, формально я отримала там диплом, дійсно, але я це понимаю, но вважалось это не зрадою. то есть, да, но это как, вот знаешь, по документу к человеку относиться, ну, Да. глупости, да, ну, не по бумажке же судят. И я тогда написал какие-то поддержки, вот, и твою фамилию запомнил тогда, вот, вот вспомни, 1,5 года назад ничего этого не было. И вот эти вот 1,5 года, да, ты про себя много чего узнавала каждый день. Да и про друзей своих, которые, может, не друзьями Кожного стали. дня. Да. Це кожного дня Много відбувається. предательства, много гадости, много... Багато. Багато. І я інколи, коли сиджу і думаю, чому так, я насправді, напевно, ну, через те, що я людина, яка має позитивне мислення і намагаюся зі всього вчитись, я думаю, що це просто можливість мені побачити оту політичну реальність, яку інколи люди проходять за 10 років, я це побачила за рік. То есть ты считаешь, что ты уже все узнала, что там может быть? Ні, звичайно, не все, але через те, що якраз було декілька акцій проти мене спрямованих, через те, що я була номінована на там різні посади, і в мене вже встигли і зняти з якоїсь посади. Да не з якоїсь, а з глави делегації. Так, тому ну як це все відбувається, там різні підкилимні інтриги, все як положено. Ігри, це, звичайно, шокує інколи. Але ти починаєш розуміти, ну це як в театрі. Ну, ти починаєш розуміти, там, хто яку роль грає, з якої сторони виходить, які слова говорить. Це все от як по написаному. Слушай, но даже в театре иногда вот люди плачут. А ты плачешь иногда? Бывает? Так, звичайно, я можу і плакати, і сміятися, і я дуже щиро цьому рада, тому що бувають періоди в житті, коли сліз нема, тому що є дуже серйозне напруження, і в тебе нема можливості ну, там, всі емоції виражати. Я вважаю, що здорова людина повинна виражати емоції. То есть сдерживаться мне надо? Я досить стримана людина, там публічно сліз в мене не буде, але це не означає, що коли я буду дивитись якийсь фільм або там буду чути щось сумне, драматичне, що в мене не буде сліз. Ну, я не про фильм, я про жизнь. Вот предательство, вранье там, я не знаю, что. Ні, конкретно через це, то це, звичайно, трошки інші. Це сум, це злість. Ты все время улыбаешься, я поэтому спрашиваю. Я все пытаюсь поймать момент, когда ты не улыбаешься, и мне пока не получилось еще. Это ты научилась где-то там у Сороса, где-то на Западе подхватила? Или всегда такая была? Та, напевно, ще до того, як я вчилась за кордоном. Я думаю, що я і в свої студентські роки такою була, і до цього, напевно.
Музыка, понятно, тут я говорить не буду, музыка это там твоя вторая жизнь, да? Или первая Ну, даже? не тільки музика, насправді я б сказала, культура і мистецтво. А, Да. ты же у нас культурный эксперт. Ну, А по каким-то у нас культурам эксперт? Я вот человек из рабочего района, расскажи мне, что это. Ну, раніше я займалась більше і культурною дипломатією, культурною освітою, і навіть писала там ініціативи по реформуванню мистецької освіти, музичної освіти. Зараз я більше займаюся такими благодійними, промоційними українськими проектами, які стосуються української культури. І зараз я насправді стратегічно зараз продумую ряд ініціатив, які б стосувались нашої економіки української, але креативної економіки. Я дуже сильно вірю в концепцію взагалі, що Україна повинна передивитись взагалі своє бачення економіки. Ми завжди дуже сильно акцентуємось на агро, на все, що пов'язано, звичайно, з важковою промисловістю. А в нас є ще легка промисловість, а це величезна кількість різних підприємств, які створюють там одяг, меблі, щось творче, дизайн. Очень много, да. Дуже багато. Нам стратегічно треба цей розвиток забезпечувати цього сектору дуже сильно. А це вже креативна економіка, тут диджиталізація, тут IT, тут податки треба зменшувати. Ось зараз я не можу сказати, що дуже активно, тому що я зараз більше займаюся питаннями безпеки, там, національних інтересів, але я вважаю, що там через якийсь час я зможу вийти з рядом ініціатив в підтримку нашої української економіки, але вже трошки з новими підходами. І я дуже хочу, щоб ми думали, якою ми хочемо бачити економікою наше українське там суспільство, щоб це було в ногу з часом. До мене скоро приїде стажер з Оксфорду, він з Японії. І якраз він буде допомагати мені з питаннями, пов'язаними з освітою. Ми будемо працювати над ідеями, як зробити якісь освітні українські ініціативи такими, як в Японії частково. Вони готують хай-тек, людей, які дуже технологічно конкурентні, я б так це сказала. А яка система освіти? От нам треба думати, якщо ми хочемо бути лідерами колись, Мозги включать. то ми повинні в тих індустріях, де в нас є потенціал науковий, технологічний, ми повинні виховувати людей під це, ми повинні виховувати професіоналів. Я для себе це поки називаю концепцією тут багато речей, але я зараз вірю в розвиток і легкої промисловості, і креативної економіки, але це трошки вуще навіть, ніж те, про що я сказала. Да, смотри, раньше в украинской политике была, по сути дела, одна женщина. Юлия Володимировна. Да. Вот как английская королева. Они, конечно, далеко не ровесники, но вот была как прям английская королева. Вот прям все годы независимости. Она через них все проходит в разных статусах, качествах и так далее. Да? И вдруг сейчас, не знаю почему, но у меня такое ощущение, что появилось очень много девушек, женщин, молодых, там, среднего возраста, не имеет значения возраст, да, но женщины, правда, пошли в политику. И мне, правда, приятнее разговаривать с женщинами, политиками, потому что они как-то, не знаю, внимательнее слушают, там, как-то, они менее циничны, может быть. Может, я не прав. Может быть, ты скажешь сейчас, что... Хто. То есть половых различий, в принципе, нет в политике? Нет? Я думаю, що цинізм може бути у всіх. Да? Так. А мужчин надо защищать тоже как-то или нет? Всіх треба захищати, і жінок, і чоловіків. А вот это не перебор с феминизмом сейчас, нет? Дивлячись, що ми розуміємо під фемінізмом. Дуже різне розуміння. Хтось каже, що там не треба відкривати двері чи допомагати жінці. А хтось каже, що там фемінізм – це можливість, щоб чоловік брав декретну відпустку. А для тебе що? Що там кажуть? Для мене фемінізм – це про роль сильної жінки, про те, що вона повинна мати всі права і можливості для реалізації, і щоб
не було ніякої різниці між чоловіком і жінкою в цьому. Але я цього не відчуваю, тому що я завжди, освіта і вся моя діяльність, тобто мене ніхто там не ставив ні в які рамки. Але я розумію, що дійсно для когось це може бути проблемою. Это где проблема? Это в отраслях каких-то экономики, это в армии, это может быть в провинции больше, чем в столице? Я думаю, якщо ми говоримо про менталітет, то звичайно це, якщо більш консервативний там підхід про роль жінки, там що вона в родині. Але я вважаю, що якщо порівнювати навіть Україну там з багатьма європейськими країнами, то в нас жінки набагато більше працюють історично, і навіть в Радянському Союзі. В нас навіть подивитись на всі ці жахливі радянські плакати, де жінка там труд, вона там, не знаю, на трамваї їздить, чи там колію може... Це ізвращення, звісно, але це реальність. Це вже трошки забагато, дійсно, тому що, взагалі... Це взагалі не про тяжесть труда. Важка праця, але... Ты согласен с тезисом? Я не от себя это слышал, я давно от многих людей слышал, не сам выдумал, вернее, что Украина — это матриархальная страна. Я думаю, що Україна завелика, щоб казати про всю Україну так. Я думаю, що це залежить від області, від регіону. І навіть я знаю, що в деяких областях, наприклад, я декілька разів від людей з Одещини чула, що одна частина Одещини патріархальна, а інша матріархальна. Я не змогла переконатися в цьому, тому що я не так часто буваю на Одещині. Але дійсно я вважаю, що в Україні роль жінки, до речі, те, що Юлія Володимирівна досить так багато насправді тримається в політичному житті, і її політична сила, насправді, незважаючи на те, що вона не має там якоїсь великої зараз підтримки, але це єдина політична сила, яка протрималась дуже багато років. У нас політичні сили з'являються и зникають. Это правда. Вот, кстати, да, единственная политическая сила, которой руководит женщина, вот это единственное, что неизменно проходит через уже сколько партий там померло. Она может так это кладбище за собой так обернуться и посмотреть. Да. А ты рассчитываешь на долгую политическую жизнь? Так, звичайно. Вот прям до конца. А який є сенс, якщо ти не ставиш собі там цілі для досягнень такі великі? Я завжди ставила собі цілі там займатися тим, чим я хочу. То есть политика для тебя цель, а не средство? Не средство там чего-то обогатиться или куда-то там попасть. Потому что я просто знаю вот по своей профессии, я тоже раньше думал, что, как это так, если ты идешь в журналистику, то, в общем, за этим ты и живешь, собственно. Это, это шлях самурая такой. Это и цель, и средства одновременно. Я не знаю, как религия, что ли. Вот. А оказывается, что у многих, я просто раньше не знал, что такое количество людей, они используют журналистику для того, чтобы, я их не осуждаю, просто я понимаю, что для них журналистика была там просто способом попасть туда, и забыть про журналистику, выдохнуть, идти дальше, заниматься чем-то другим, да? Вот. Ты выбрала политику для того, чтобы быть в ней, быть в ней всегда уже. Или может измениться что-то? Це не є что-то? ціль, це є якраз засіб. Я хочу тут наголосити на цьому, тому що політика не може бути як сама ціль. Тоді, я неправильно що выразился. ти зможеш досягнути? Хорошо, цель... Ні, конкретно я розумію. Быть политиком хорошим цель может быть такая? Звичайно. Полезным политиком? Ні, ціль, я думаю, це мати результати своєї діяльності як полезним, політик. я ж так, говорю, звичайно. да. Тобто ти хочеш там, наприклад, в економіці, щоб Україна стала там легкій промисловості номер 1 по виробництву, там експорту, наприклад. Вишиванок, різних там дизайнерських виробів. Це як приклад. Оце я розумію. І ти конкретно працюєш над цим. Або ти хочеш, щоб українська освіта, наприклад, була конкурентною, і щоб сюди приїжджали більше студентів, ніж зараз їдуть, наприклад, в Польщу. Але ми зможемо отримувати дуже багато в наш бюджет, якщо вона буде конкурентною, і ми створюємо такі умови. Я понимаю, все, что ты говоришь, и по экономике, и по образованию, это все невыполненные задания, это все на будущее. То есть ты еще пока не можешь не сказать, что что-то выполнено из того, о чем ты хотела, что ты хотела.
в мене не було такого політичного часу. Тут треба набагато більше Нет, я не можливостей. обвиняю, я просто говорю, что, понятно, что я тебя не обвиняю ни в чем. Тем более, что ты... Ні, я можу сказати, що мої результати вони досить проміжні, що написані закони, створені там ряд ініціатив. Але, на жаль, далі вже м'яч на стороні парламенту, вже не тільки на моїй стороні. Хорошо. Вот, по-моему, президент все-таки не ответил четко на вопрос. Ну, хотя я подозреваю, что это ответ такой, ну, многие люди, которые идут на первый срок, говорят, что мне хватит одного срока. Я таких случаев знаю, ну, из мировой политики, ну, штук 10 могу так насчитать. Потом второй срок говорят, ну, вот народ же меня поддерживает, ну, нормально, да, но это такие игры, я все понимаю. А потом Владимир Владимирович решит переписывать Конституцию. Да, да. Да. Вот, Красиво. но мы, слава богу, не про них. Вот ты готова, во-первых, готова ли ты, вот как бы ни закончился этот созыв, идти в следующий? Во-вторых, готова ли ты проиграть? И если ты проиграешь, допустим, выборы в составе какой-то партии, или пойдешь на госслужбу и тебя оттуда уволят, ты готов быть в оппозиции, в тени какое-то время, не быть на первых ролях каких-то, не быть членом парламента, но идти дальше вот в политической жизни? Или ти можеш сказати і плюнути? Політична боротьба – це завжди про те, що ти йдеш, і ти готовий до різних сценаріїв. Це може бути... Тебе Черчилль нравится? Или кто? Якщо чесно, я така людина, що в мене нема таких авторитетів. Мені подобаються конкретні сторінки біографії цих людей, але так, щоб якась особистість мені дуже-дуже подобалася, я б там от постійно тільки про них думала. Да, дійсно, мені там подобається, звичайно, Маргарет Тетчер, але я ніколи не відповідаю, що вона там для мене авторитет. Мені просто подобається, щоб вона була сильною для того, щоб здійснити ряд речей, які були важливі. Ну, Черчилль, звичайно, це легендарна особистість, але якщо подивитись його шлях, до речі... Я і говорю, там такое було, насправді, він взагалі, ну, навіть, я не пам'ятаю точно скільки років, але там десятками років він взагалі був в опозиції, ніхто його не слухав, він не був популярним. Але потім історія показує... Ну, ти готова вот, бути непопулярною, щоб к тебе не прислушивались? І все одно робити щось своє? Ну, почнемо з того, що якщо ти в політиці, ти все-таки маєш публічність. І тут питання можливості комунікації з суспільством, з медіа, це вже, ну, в тебе є певна... Ну, це не про популярність, це впізнаваність. В популярність в сенсі підтримки, можливо, так, я готова, так і зараз мене мало хто підтримує з ініціативами патріотичними. Ну, так, в мене була ситуація вже в житті, коли не проголосували за там, моє призначення чи зняли мене з посади. Ну, так, я це прийняла. Я навіть не дуже люблю, коли мене про це питають, тому що для мене це вже було колись, там, декілька місяців тому, я вже давно пішла далі. Я зробила свої висновки і пішла далі. Тобто з депресії такого не буває? Звичайно, сумно, але ні. Любимий спорт який у тебе? Я люблю йогу, люблю плавання і люблю лижі. Це те, що ти сама чим займаєшся? Я в останній рік, на жаль, менше займаюся спортом, ніж раніше. Але я декілька разів цього року була в Карпатах, буквально там на день, на два, щоб трошки поїздити на лижах. Мені це дуже подобається. Це дає мені можливість так провітритись, зарядитись, швидкість, такий якийсь масштаб. От лижі для мене... Сложно із склону? Так. Ну, як правило, на середніх катаюсь. А плавання скільки можеш проплити? Я багато можу плавати. Ну, я Прямо кілометрів 10 можеш проплити? Я не відслідковую я по часу. Я можу 2 години плавати. Але це може бути, я можу просто собі думати, можу на водний світ дивитись. Ну, це не обов'язково там спортивно так плисти під цей час. Ну, про йогу я навіть не знаю, що спросити. Це як вот це можливість трошки розслабитись і своє тіло привести в якийсь такий більш гармонійний стан.
Это с мозгами как-то связано? Ну, Дуже успокаивает сильно, там, я не дуже знаю. сильно. І, ну, на жаль, я не так багато цим займаюся, як б хотіла зараз. Тому і цього дуже не вистачає. До речі, коли я вчилась в Оксфорді, я досить системно займалась йогою, і там мені це дуже допомагало якось інтелектуальну роботу відставити на якийсь час, тому що там дуже багато інтелектуальної роботи, і зайнятися фізичними вправами. Це дуже допомагає. Це дуже правильно. У нас 2 минуты осталось. Хочу такой вопрос, совсем не политический. Какие-то девочковые привычки есть? Ну, там, не знаю, потанцевать. Да, танцювати я дуже сильно люблю. Да? Я в моєму житті є багато вечорів, навіть ночей, де я дуже багато танцювала під різну музику. До речі, я дуже люблю музику різних народів. От для мене, коли є щось автентичне, дуже люблю кримсько-татарську музику, це не жарт. Я дійсно люблю. Вона, Я правда, відчуваю красива. якийсь таке піднесення, я відчуваю душу народу якогось. І от мене це дуже наповнює. І, звичайно, мені подобається танцювати від це також. Ты, наверное, все-таки, ну вот смотри, стал ты политиком, фотографирует. Вот ты сидишь в кафе, в танцполе где-то, да, вот сидит такой сидит, вот раз так и фотографирует. Ну, зараз я ж не танцюю зараз. Да, вот видишь. Да, такой. ні. Зараз це було в іншому трошки житті, але треба інколи, напевно, це змінювати. Знаешь, когда у нас начнется новая политика? Когда ни ты, никто другой не будет стесняться быть собой. И когда компромат — это будет там измена родине, преступление, воровство, а не поведение человека, когда он ничего плохого не делает. Вот. Я желаю тебе остаться собой в любом случае. Дякую. Вот, Я завжди намагаюсь бути собою, це Да. дуже важливо. И на любые все эти вещи, в принципе, плевать. Главное быть собой. Спасибо, что нас смотрели. С нами была Лиза Ясько, совершенно особенный человек в нашей власти. И я думаю, что у нее в будущем будет какая-то интересная роль в украинской истории. Поживем, увидим. Смотрите АТР.